Ну, а на Росії вже заговорили про переворот. І це не якісь мрії, а буквально факти, які стали відомі з перехопленої розмови окупантів. Цікавим моментом є те, що наш президент Володимир Зеленський заявив, що жодних переговорів, поки президент РФ Путін, не буде. Що ще раз підкреслює той факт, що протестами всередині країни можна зупинити криваву російську машину для вбивств.